Dobrý den. Dobrý den. Můžete se představit? Jmenuji se Gleb Buslajev, je mi 18 let a jsem z Moldavie, z Kišiněva. A jsem v České republice už skoro jeden rok. Studoval jsem tady český v jazykové škole a taky navštěvoval jsem připravený kurz. Z základu chemie, matematiky a fyziky. Bylo to v VŠHT. Na VŠHT, pardon. Proč chcete studovat na VŠHT? Mám velký zájem o chemii. Já vybral jsem si obor biotechnologie léčiv na fakultě veterinářská biochemická technologie, a protože zajímá mě pomáhat lidem. Chci po vysoké škole pracovat někdy v laboratoři a udělat něco užitečného pro lidi, nějaké léky. V Moldavsku není žádná univerzita, která dává dost kvalitní vzdělání v této oblasti. Důležitým důvodem bylo to, že v České republice, jestli студуєте в Чечтіні, студіум є здарма. ВШХТ має акредитацію в цілому світі, а є найв'єдші хімічна університета в Чечтіні. Вам лібило, або наопак не лібило, коли сте тали був на дні утвердженій двері? Був сам фасцинован лабораторжами, а такі то послухарно уміла водочка, як амфітеатр. Змінив сте на його одного водочек, віте, хто то був? Známý chemik, který absolvoval do vysokou školu. Znáte jiné české chemiky? České znám Vladimíra Preloga a Otto Wichterle. Otto Wichterle vynalezl kontaktní čočky. Znáte některá jména světových chemiků? Dmitrie Mendelejeva, znám Nikolaja Zelinského, znám Butlerova, znám Marie a Pierre Curie Skłodowski. Nikolaj Zelinský narodil se v Tiraspolu, je to v Moldavsku, a винелезав, я не вім, як то буде чеський, є такова маска проти пліну. Плінова маска. Я ще не вім, де буду працювати, але доуфам, що тоді в Чехах хотів би працювати з раковіном. Хемія є в'єда, яка забива власностьми, дуру, а інтеракціями між латками. Єдна з найв'єдших проблем тоді в хемії є то, що ропа не буде неконтролювати. А про то всі ми глядати нове альтернативні проміна енергії. Де має біжний чоловік хімію в своєму кожному житті? На кухні соль є хімія, цукор такий. Все, що є наше життєві процеси, то є хімія. Негативи є, що, наприклад, радіоактивні привки є дуже небезпечні. А якщо чоловік працює з хімією, наприклад, є неяка тяжка праця, як кускови, є то дуже небезпечно про його здоров'я. Але хімія є рамен нашого життя. Не можемо нічого зробити без хімії. Ми – хімія. А про то, то є дуже велика позитива.